І знову всім добрий вечір. Це «Танцюй» для тебе битва хореографів. Неабияка пристрасть сьогодні у нас вирує на паркеті, аби який зараз її трошки приборкати, ми готові оголосити результати нашої дуелі. Цікаво, хто ж переміг? Руслан чи Аліна? Давай відкривай конверти, зараз якраз і дізнаємось. Отже, глядачі винесли свій вердикт. Голоси між дуелянтами розподілилися таким чином. Ми маємо дві цифри. За одну пару проголосувало 71% голосів, а за другу пару 28-54. 71-46 і 28-54. Отже, сьогодні ми прощаємося з парою. Аліна Гросу і Арно. Аліна, на жаль, ти сьогодні зараз тут одна, і поруч зараз нікого з тебе, в тебе немає, ні Арно, ні Вані, але я думаю, що ти можеш зараз звернутися саме до них. Я хочу сказать спасибо большое этому проекту, что вы меня пригласили принимать здесь участие, потому что это была моя мечта всей жизни, как только я увидела проект «Все танцы с зеркалами». Еще я хочу поблагодарить свою школу, которая сделала большой подарок и мне, и Ванечке, потому что все это время, все эти недели мы собирали деньги на твою видеокамеру, которая у тебя обязательно будет. И еще я хочу сказать спасибо большое студиям, которые преподали мне огромный урок жизни. Спасибо большое вам, потому что вы действительно были для меня примером, так как и все профессионалы, которые находятся со мной на этой сцене. Я хочу благодарить всех за ваше терпение, за поддержку, за то, что вы меня всегда подбадривали, во всем помогали. Хочу благодарить своего любимого партнера Арно, который меня всегда держал в руках, даже если какие-то были там помарочки в номерах. Очень приятно. Очень хочу поблагодарить за то, что меня сегодня поддержали два прекрасных партнера. Это Кирилл и Сережа, конечно же, да. И я хочу благодарить всех за то, что вы меня всегда поддерживали, за то, что голосовали за нас. И то, что я сейчас ухожу, это всего лишь навсего. Две недели пройдет, и мы с вами все равно увидимся скоро. Поэтому всех люблю. Спасибо всем большое. Участникам хочу пожелать огромного терпения, победы всем, потому что все равно каждая мечта сбудется, каждого ребеночка. Так как зрители голосуют не за нас, а в первую очередь за этих деток. Спасибо еще раз большое. Аліна Гросу. Ну і, звичайно, ще один матеріальний подарунок. 25 тисяч гривень від нашого проєкту для Вані Шабанова. Щоб його мрії збувалися, здійснювалися. Ми вітаємо тебе. Тим не менш, ти змогла зробити, щоб його мрія здійснилася. Частково, але він наблизився до здійснення своєї мрії. Дякуємо тобі, Аліночко. Дякуємо за участь в нашому проєкті. Нехай тобі щастить, і правда, дуже скоро ми побачимося на гала-концерті. Ще одна пара залишила наш паркет. На жаль. Ну, ми продовжуємо. Хочеться зараз звернутися до попередніх результатів. Зараз ми всі подивимося на екран і побачимо ті оцінки, які виставили сьогодні журі. Звичайно, без таємної оцінки. Отже, увага на екран. Лідія Таранта, Олександр Охріменко – 19 балів. Олександр Нікітін, Катерина Трішина – 24 бали. Аліна Гросу та Арно – уже, на жаль, залишили наш проєкт. Руслан Гончаров та Тетяна Токар – 26 балів. Фагот Євгенія Колесниченко – 22 бали. Анна Бісонова, Олександр Лещенко – 27 балів.
кілька хвилин нам ще залишилося провести на батьківщині нашого Амадора Лопеса. І в нас є ще кілька хвилин для того, щоб нагадати, як сьогодні наші пари танцювали. Дивимось. Лежить дорога наша і не видно їй конца, і вам всегда помогуть нелегкую минуту наші верні руки і дівчачі серця, і вам всегда помогуть нелегкую минуту наші верні руки і дівчачі серця. Ось так цілий вечір сьогодні на паркеті романтика. І така романтика, на жаль, закінчується дуеллю. Можливо, не будемо оголошувати результат. Нехай Руслан Гончаров просто вибере собі нову пару-претендентку. З ким він хоче змагатися? Ти знаєш, ти постійно носиш конверт з результатами. Може, ти там щось підтираєш? А? Ні. В тих результатах. Ні, я все давай по-чесному. Все по-чесному. Зараз я по одній буду оголошувати секретні оцінки пар конкурсантів, і врешті-решт ми всі дізнаємося ім'я тих, за кого ви, телеглядачі, будете голосувати протягом наступного тижня. Отже, отримали секретну оцінку 9 із сумою 36 балів.